Убезпечити мешканців області від провокацій на 9 травня вирішило керівництво Рівненщини. Відтепер люди зможуть повідомляти на гарячу лінію голови облдержадміністрації і про підозрілих осіб, і про можливі провокації 9 травня. Чиновники обіцяють, на всі дзвінки реагуватимуть. Для перевірки інформації та запобігання конфліктів залучатимуть силові та правоохоронні органи області. І сьогоднішнього дня вже буде працювати також гаряча лінія з номером 0800 500 078 для тих осіб, які можуть виявити вже осіб, які порушують законодавство, відповідно, і протиправні дії, зокрема, там узурпація державної влади, можуть телефонувати до нас, і ми оперативно будемо інформувати правоохоронні органи, не оформляючи його в картку, а оперативно в телефонному режимі, тому що на базі нашого контактного центру є і всі гарячі лінії всіх, в тому числі і правоохоронних органів. Обласні чиновники очікують, що з запровадженням нововведень дзвінків на гарячу лінію побільшає і доцільність роботи кол-центру зросте. Адже на останній сесії Рівненської облради окремі депутати просили зменшити фінансування цієї програми, аби допомогти освітянам та медикам. Мене дуже насторожило така величезна сума вашого фінансування в бюджет на цей рік – 580 тисяч. Це півмільйона тільки на контактний центр. Натомість керівник контактного центру запевняє, установа працює ефективно. З початку 2014 року на гарячу лінію голови Рівненської облдержадміністрації зателефонувало 1500 людей. Половину з усіх звернень громадян уже вирішили. Найбільше громадян турбують питання щодо комунального господарства. Це майже половина всіх звернень. Дуже часто це були сезонні звернення. У зимовий період це опалення у квартирах в зв'язку з поганою циркуляцією теплоносія, відсутність гарячого водопостачання. Також це розчищення доріг від снігу під час погіршення погодних умов та снігових заметів. Відсутність світла у сільській місцевості. У весняний період – це повінь, підтоплення приватних будинків та земель сільськогосподарського призначення. Найбільше звернень до контактного центру надійшло від жителів міста Рівного та Рівненського району. Найменше – від громадян з Демидівщини та Млинівщини. Повне затишшя настало у революційний час, хоча саме зараз кожний дзвінок вкрай важливий, переконують ініціатори нововведень. Олександр Тусь, Юрій Кобів. Новини Рівного.